Поліцейські екіпажі навколо будинку, а з під'їзду медики виносять ледь живого чоловіка. Кривава різанина у середмісті Ірпеня. У жорстокому двобої зійшлися нинішні і колишні кавалери однієї фатальної жінки. Чоловік проник до квартири через балкон на першому поверсі. Там він застав свою знайому з іншим. Розлючений, розпечений ревнивець вхопився за ніж і пішов вбивати знайомого своєї подруги. Коли оскаженілий чоловік заліз у спальню, пара лежала в ліжку. У нового коханця Надії шансів утекти просто не було. А ревнивець точно знав, що йому робити. Він цілився гострим лезом просто суперникові в серце. Він схопив ніж і заподіяв 3 ножових поранення у грудну клітину. Після чого він вискочив і втік з місця події. Цю криваву розправу на власні очі довелося побачити племінниці господині, 12-річній Софії. Дівчинка теж мешкає у цій квартирі. Від того, що розповідає дитина, волосся стає дибки. Ми полягали вже спати, і ми почули, що почало щось бахкати, і почала Надя кричати. І я забігаю в кімнату, і дід Саша лежить весь в крові, а Руслан ходить по хаті весь з ножом. А потім я побігла на вулицю, визивати скору і все. Непритомного, пошматованого чоловіка доправили до лікарні. Зараз він у реанімації в тяжкому стані. Надія, через яку і пролилася кров, теж не може отямитися. У мене взагалі дитина 17 років. Я розведена, я взагалі без мужа. А він на колиці, він безконечно лазить. Поліцію я неоднозначно визивала. І я і сусіди. Він як переколиться, таке чудовище на голову. Розповідає, що з нападником Русланом прожила разом 5 років, але більше не могла стерпіти його згубний спосіб життя. Надія хотіла обірвати усі контакти з колишнім, але той не давав їй спокою, переслідував і частенько вдирався до квартири. А він на вас лазить. Я приходила додому, він вона сидить в залі, взагалі, без ключей, двері вийдуть в оконі і сидить колиця в мене в залі. А коли дізнався, що жінка завела нового коханця, 37-річний Руслан геть втратив розум. Його затримали того ж вечора. Раніше судимий чоловік повністю визнав свою провину. Сусіди знали про його минуле, тому тісно не спілкувалися. То, що погано вів себе, до не скажеш. До нас нічого не цеплявся, здоровився. У нас діти малі, ніколи таких проблем не було. За кривавий злочин Русланові світило б щонайменше 5 років за ґратами. Але у Васильківському ізоляторі, куди доправили підозрюваного, стався просто неочікуваний поворот. Ревнивець повісився на простирадлі. Особа, яка була затримана і знаходилася в ізоляторі тимчасового тримання, наклала на себе руки. Наразі триває слідство. Чому не вгледіли за затриманим і хто саме мав стежити, аби він не вкоротив собі віку? У поліції відповідей на ці питання поки що немає. Більше обіцяють сказати лише після службової перевірки.